Ми сьогодні знаходимося у Кременчуцькій виховній колонії, де сьогодні відкрили храм святого Івана Хрестителя. Це не перший храм. У нас вже є храм і тут в Кременчуці в 69-й колонії, і в Полтавській 64-й, 9-й колонії. Ісо, і у віки віков амінь, Отче наш, і веди нас своє скушення, не ізбави нас от лукавого. На пам'яті, мабуть, рік вона будувалася. Були труднощі, звичайно, фінансові у людей і так далі, але люди сказали, що буде зроблено, значить вони зробили. Я ще раз хочу сказати, назвати поіменно братів Павліченків, Ростислава Васильовича і Олега Васильовича за їх благі такі заходи, тому що ні я від цього нічого не маю, ні вони не мають, але ми знаємо, що ми державні люди і знаємо, що це наші діти. Хай вони за ґратами, але вони діти нашої держави. Ми повинні їм якісь умови такі складати, щоб діти відчували все-таки дітьми, тому що вони здійснили злочин, але здійснили злочин не через те, що вони злочинці, а через те, що обставини, мабуть, такі сталися. Я не буду статистику називати, але інше одне скажу, що половина з них або з неблагополучних сімей, або з неповних сімей, вихованці вулиці, і звідси, звичайно, вони сюди і попали. Але ми не повинні на це дивитися, тому що ми за це відповідаємо. Ми сюди прийшли для того, щоб виправляти людей, а не карати за те, що вони здійснили. Їх карає держава вироком суду, але ми не повинні їм про це нагадувати. Ми повинні їм нагадувати, що життя є, життя існує, життя є майбутнє, в тому числі і будівництвом площадок, і храмів, і так далі.